Першу зміну у таборі «Дружба» відкрили для 215 дітлахів. Їх розподілили на 7 загонів по віку. На відкритті кожен із них презентував себе речівкою і танцювальним номером. Тема зміни – мистецтво у всіх його проявах. Мої перші враження, дуже мені подобається, тому що тут самі круті вожаті та начальники табору. Тут дуже весело з друзями. До Олександрійського району діти з'їхалися із 4 міст обласного значення та 4 районів Кіровоградщини. Що саме головне, те, що з 215, 213 – це ті діти, які отримали путівки для них безкоштовно. Тобто заплатили з обласного бюджету 115, решта – це із місцевих бюджетів. У таборі на малечу чекає безліч конкурсів, розваг та спортивних ігор. Тут діти харчуватимуться 5 разів на день, багато відпочиватимуть та спілкуватимуться. Мені подобається приїжджати, тому що сюди завжди приїжджають всі мої друзі, ми можемо з ними гарно проводити багато часу. Більше всього мені подобається ходити з подругами на дискотеку. Цього року вперше за 5 років у таборі «Дружба» планують організувати аж 4 зміни. Це дозволяє якість відпочинку та підтримка місцевих бюджетів. Можна говорити про те, що за перші 4 місяці 2019 року додатково до запланованого на цей час було ще отримано 161 мільйон. І ці 161 мільйон на території Кіровоградської області був введений до місцевих бюджетів. І останні сесії на багатьох територіях також містили зміни до бюджету, де ці кошти вводились, в тому числі і витрачались на оздоровлення дітей. Кожна табірна зміна триватиме у «Дружбі» 21 день. Але малечі цього часу замало. На відкритті діти відверто зізнавалися, що залишилися б у таборі на все літо. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН.